це робоче місце. Доброго дня. Хотів би привітати до народження, побажати всього найкращого, робочий день. Навіщо ви це робите? Я так хочу. Це вам за працю, за те, що ви такий труженик. Дякую, це бджілка. Дякую, я не приймаю. Чому? А тому що в мене день народження закінчиться, а просто люди обідають. Ну, я знаю, це сьогодні було засідання якесь, да? Так? Яке? Скільки зараз годин? Третя година? Майже четверта. Майже четверта? Так. Да. Дякую вам всім. Чудово, що ви так всі працюєте. Час війни. Добре, дякую. До побачення. Напишіть скаргу. Добре, напишу. Дякую, до побачення. До побачення. А секретар?